До останнього мукачівці сподівалися, що влада подбає про те, щоб тарифи на водопостачання та водовідведення у громаді були доступними та цілком прийнятними. Адже, нагадаємо, статус найдорожчого тарифу через підняття на рекордні 114% отримав саме тариф у Мукачівській громаді. Головним аргументом на підняття тарифів на воду у Мукачівському водоканалі назвали збільшення тарифів на електроенергію і, мовляв, без підняття підприємство просто збанкрутує. Проте, можливо, керівництво водоканалу та міський голова не знали, але вирішення цього питання є. Принаймні, про це говорить президент Асоціації «Укрводоканал Екологія» Дмитро Новицький. І ця різниця між витратами і затвердженим тарифом, вона має бути погашена з бюджету. Інших джерел фінансування водоканалів, вони в природі не існують. Або тариф, або бюджет. Може бути якийсь мікс. І саме це ми пропонуємо підняти тариф на мінімальний економічно обґрунтований рівень, а тим сім'ям, тим людям, яким складно виплачувати, є певна система вимірювання, кому треба допомогти, вже допомагати за рахунок бюджетів. І це буде об'єктивно, тому що коли йде різниця в тарифах, це на загал всім, і суб'єктам підприємницької діяльності, бізнесу, всім, хто може сплачувати, і ніхто не може сплачувати. За його словами, водоканали – це природні монополії, і їхнє фінансування можливе з двох джерел – місцевий чи державний бюджети або тариф. Президент Асоціації «Укрводоканал Екологія» Дмитро Новицький зазначає, підвищувати тарифи у період воєнного часу можна лише на 30%. 26 грудня Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та компослуг, запропонувала в два етапи підвищити тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення на 10-30% в залежності від регіону. Відповідно до оприлюдненого документа, перший етап здорожчання був запланований з 1 січня 2023 року, другий – з липня 2023 року. Як приклад тому, що все ж таки можна ухвалювати рішення, які допоможуть підтримати населення у воєнний час і допоможуть тримати на плаву підприємство, у Солотвинській територіальній громаді після децентралізації селищна рада прийняла на баланс водоканал та провела необхідні заходи техобслуговування. Тоді наявний тариф у 25 гривень підняли до 45. Проте для того, аби населення не постраждало від вимушеного підняття, селищна рада запровадила програму відшкодування. Тариф на водопостачання в розмірі 45 гривень 53 копійки. Це тариф діє для всіх, тобто як і для населення, так і для суб'єктів господарювання. І в тому числі єдиний соціальний внесок 2%. І тариф на водовідведення в розмірі 14 гривень 61 копійка. Але ми розуміючи, що зараз воєнний стан, і деяким людям, які ставлять в складному становищі, важко проплатити за ці комунальні послуги. Ми знаємо, електроенергія на протязі цих років піднялася, і ми вирішили цю проблему таким шляхом. Тобто ми затвердили програму по відшкодуванню плати за водопостачання для населення. Тобто у нас тариф він 45 гривень діє, для населення зараз вони проплачують 27 гривень 32 копійки. Решту коштів відшкодовує селищна рада за місцевого бюджету комунальному підприємству. Щомісяця місцева влада перераховує 100 тисяч гривень на баланс водоканалу. У рік ця сума складає 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тому для населення тариф залишився колишнім у розмірі 27 гривень. Решту ж відшкодовують із бюджету. Наразі комунальне підприємство, можна рахувати, що воно вже прибуткове за рахунок того, що ми, як попередньо сказали, замінено всю трасу водовідведення і замінено насоси, де закачується саме вода. В зв'язку з тим ми знизили енерговитрати, тобто у нас не йде стільки вже коштів на оплату електроенергії. Ми, звісно, можемо покращити умови надання послуг по водопостачанню та водовідведенню вже населенню. Солотвинський водоканал працює у штатному режимі і аж ніяк не знаходиться на межі банкрутства. Ціна на воду у нас для населення 27,32 і каналізація, оптова каналізація 14,61. Для бюджетної сфери, для бізнесу, значить, куб води 45,53 і каналізація 14,61.
З тарифом у 27 гривень для населення Солотвинський водоканал забезпечує громадян якісною водою за доступними цінами. У нас вода дуже якісна, я би сказав, що вона саме якісна в Тячівському районі. Тячів не така якісна, як у нас вода. Чомусь селищна громада із бюджетом у 300 мільйонів гривень здатна віднайти кошти на відшкодування плати за водопостачання для населення. А Мукачівська громада із бюджетом у понад 2 мільярди гривень обирає шлях встановлення захмарних тарифів. Невже із такими надходженнями нема можливості запровадити програму відшкодування хоча б на час дії воєнного стану? Із 2015 року, як обрали мером міста Андрія Балого, Мукачівський водоканал отримав 255 мільйонів гривень з бюджету міста на покращення мережі. Проте стан справ, який був, таким і залишається. До прикладу, щоб підняти із землі 1000 літрів води, потрібно витратити чимало електроенергії, провести очистку води. Це є досить дорогі, проте важливі етапи, через які має пройти вода перед тим, як дійти до споживачів. Проте жителі Мукачева із цієї тисячі води отримують тільки 300 літрів у кращому випадку. Адже іще 700 витрачаються по дорозі через діряві труби. Тобто втрати становлять майже 70%. Виникає питання, а куди пішли кошти із субвенції, а саме 255 мільйонів? Невже мало було цих фінансів, які не зрозуміло, куди пішли? Та зараз ще і треба встановити захмарні тарифи для мукачівців, щоб ці кошти випадково осідали у когось в кишенях. Журналісти нашого телеканалу готові організувати ознайомчу екскурсію чиновникам Мукачівського водоканалу задля обміну досвідом із солотвинськими колегами, аби ті навчилися, як дбати про населення, а не грабувати його. Дивно, що в одній державі, одній області, різні райони обирають кардинально різні вирішення одних і тих самих проблем. Дехто ставить у пріоритет інтереси громади, інші ж – свої власні. Питання, яке безумовно наболіло, і впевнені, що ви, любі глядачі, маєте що сказати з цього приводу. Пошукаємо відповіді самі на питання, чому у Солотвинській ОТГ вода по 27 гривень, а у Мукачівській потрібно встановити аж 60. Своїми думками з нами можете поділитися і ви через соціальні мережі Facebook та Telegram, а також на нашому офіційному сайті.